Ось це я для вас заробила 2023 гривні 60 копійок. Я вам дуже дякую за те, що ви захищаєте нашу країну, захищаєте мене, мою маму, тато та всіх інших українців. Дякую за те, що ви зберігаєте спокій українців, і я і інші люди можемо спокійно спати у ліжках. Я дякую тобі, сонечко. Можна тобі? Слава Україні! Героям слава! Дякую тобі, сонечко. Я тобі дуже вдячний. Я тепер знаю, що наша нація і наші діти майбутнє, що у нас ще все впереді. Я тобі дуже-дуже вдячний. Зараз тобі ще один презент. Ти коробочку віддай. Тримай, це тобі. Я нашу руку старалася, вибрала Павличем маленьким. А це вам. Я вельми вдячний. Я передам хлопцям, ми придбаємо. Да, що згодиться від дитини.